До Міжнародного дня музеїв традиційно долучається Закарпаття. Святкову програму готують усі заклади краю, а також різні атракції та акції для відвідувачів. Флешмоб «Зроби селфі на фоні пам'ятки культурної спадщини України». Кожен з учасників, той, хто відвідає, може зробити фото, написати трішечки історичної довідки про місце або пам'ятку, на фоні якої вони сфотографувалися, і виставити в соцмережах, надіслати і помітити хештегом. Акція буде тривати до 18 червня. Світлина назбирає найбільшу кількість лайків, то зможуть отримати приз від Міністерства культури. День відкритих дверей у всіх музеях Закарпаття – це означає відвідування для всіх безкоштовне. Так насичена програма з інтерактивами для дітей буде в Ужгородському замку. Всіх щиро запрошуємо. Звичайно, буде також і програма. Попри війну ми будемо відзначати цей день і будемо показувати, що культура живе, своїм життям продовжує надавати, прихищати і популяризувати історію нашого краю. Тому хочеться сказати, що саме в нас буде проходити. З 11-ї години буде урочисте відкриття, далі з 11:40 по 12:20 буде концерт колективу вихованців відділення духовного і творчого розвитку «Джерела Падіюну», керівник Світлана Лутак. Із 12:30 буде відкриття оновленої експозиції музею «Природа Закарпаття». Ольга Шумовська каже, будуть унікальні історичні та релігійні експозиції, деякі вперше можна побачити у краєзнавчому музеї. Усі заходи матимуть і благодійне спрямування, збиратимуть кошти на ЗСУ. До щорічного свята музеїв долучиться і Музей народної архітектури та побуту. Будемо відкривати теж нові експозиції, виставки у нашому музеї. 3 роки поспіль у тісній співпраці із творчим об'єднанням професійних художників Закарпаття. Вже так стало традиційно, що саме на День музею відкриваємо виставку творів членів власне цього товариства. Вона має таку загальну назву «Ужгород весна». Відкриваємо виставку відомого нашого місцевого закарпатського художника, митця, скульптора, про нього можна багато говорити, Михайла Беленя. У 10-й у День музею у Скансені стартуватиме дитячий фольклорний етнографічний фестиваль «Веселковий перезвін». Це не тільки фест, а й конкурс, де братимуть участь понад півсотні мистецьких шкіл краю. Насичену програму підготував також і художній музей імені Йосипа Бокшея. Дуже цікаво, насичено. Щоб люди могли щось пізнати цікаве, щоб люди могли взяти для себе щось корисне і запам'ятати це свято як таку подію, яка приносить не тільки задоволення, але й повчання і щось таке на все життя запам'ятовуватися. Вирішили ми провести таку своєрідну виставку «Сім див срібної землі». Якось так об'єднати, щоб і образотворче мистецтво, і література, щоб показати ці дива нашої срібної землі. Перше – гори, друге – цілющі джерела, третє диво – центр Європи у селі Ділове, четверте – Синевир, Нарцисова долина, замки Закарпаття і дерев'яні храми Закарпаття. Розкажуть у музеї про закарпатського митця Коцку, якому цьогоріч 113 років від дня народження. Тут буде фотосесія для відвідувачів біля однієї з його картин. Також у всіх музеях Закарпаття окрема увага Дню вишиванки.